Шановні друзі, доброго ранку. Бійка почалася між водієм маршрутки і поліцейськими в Києві на проспекті Перемоги, 720 маршрутка. Водій був зупинений за порушення карантинних норм. І зараз ви бачите, йому знадобилася допомога лікарів. Він зараз буде оглядатися лікарями, отримав тілесні ушкодження під час бійки. Маршрутка 720, Боярка, проспект. Так, шановний пан водій, доброго ранку. От зупинила патрульна поліція. Розкажіть, будь ласка, що трапилося, за що ви були зупинені? Що, їхав з пасажирами, вез людей на роботу. Остановила поліція. Почали перевіряти пропуска. Так. Ну, зрозуміло, бачите, зараз не можна поки спілкуватися. Ось маршрутка 720, Боярка, цирк, стандартний маршрут. Почалася бійка з водієм, і на місце прибули два патрулі поліції. Зараз чекають прибуття оперативно-слідчої групи, і поліціянти не дуже раді зйомці. Ну, в принципі, як зараз завжди, в них вказівка є. Так. От така маршрутка, 720 А2654УА. Зупинений був водій маршрутки, почав битися. Так, шановні друзі, всім доброго ранку. На Берестейці почалася бійка між водієм маршрутки та поліціянтами. Він почав пручатися після того, як маршрутка 720, на котрій їде дуже багато людей, це ЖК «Софія», тут і дуже багато всього іншого, зупинили і попросили вийти з салону. Почалася бійка, водій був затриманий, зараз отримав легкі тілесні ушкодження. Зараз два патрулі поліції чекають прибуття оперативно-слідчої групи, поліціянти категорично проти якихось зйомок. Площа Перемоги, цирк. Водій їхав з порушенням карантинних норм. Шановні друзі, всім ще раз доброго ранку. Ранок починається не з кави. Патрульні зупинили на проспекті Перемоги неподалік від Берестейки водія маршрутки номер 720. Він почав кручатися, почалася бійка, силами трьох патрульних він був заламаний, отримав тілесні ушкодження. Зараз йому будуть надавати допомогу лікарі швидкої, будуть оглядати, працює поліція, і виїхала також слідчо-оперативна група. Поїхала з голим черепом, будь ласка, і без рук, краще все ж таки одягати шолом, але можете не одягати, будуть контенти, така справа. Будь ласка, виконуйте карантинні обмеження, намагайтеся частіше одягати маску, її змінювати і присилайте фото і відео. Запишіть наш номер Viber Telegram 093-771-3333. Дякую. Зараз водія оглянуть, друзі, і, ну, можливо, шпиталізують, можливо, ні. Будь ласка, не порушуйте карантинні обмеження. Дуже дякую.